бути відповідальність за кожний урядовець повинен знати, якщо він прийшов керувати, і якщо він не справився, повинна бути відповідальність кримінальна, щоб вони сіли у тюрми. І коли їх десятками посадять в тюрми, а не будуть випускати із судів за заставу, він вкрав 10 мільйонів, а виходить за 30 тисяч гривень. Це яка відповідальність? Поки не буде посади, не буде порядку в цій країні. Мы сегодня хотим высказать нашу позицию.